Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студію Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про такі події. Російські сепаратистські сили тримають біля лінії розмежування важку артилерію та бронетехніку. Президент України підписав закон про перевибори мера Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Дружній до природи і нешкідливий для лап, закрижанілі доріжки в парках посипають бішофітом. За минулу добу в зоні проведення АТО внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, але двоє бійців отримали поранення. Вони підірвались на розтяжці поблизу Зайцевого. За повідомленням штабу, впродовж дня інтенсивність обстрілів проросійськими найманцями позицій українських військових дещо знизилася. З початку доби ворог 12 разів порушував режим тиші. Переважна більшість обстрілів відбулася на Донецькому напрямку. Противник вів вогонь з великокаліберних кулеметів по наших укріпленнях у Первомайському, Троїцькому та Авдіївці. В районі Луганського бойовики також застосували гранатомет. Опорний пункт неподалік Опитного було обстріляно з автоматичного гранатомету та стрілецької зброї. Тричі бойовики відкривали вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї по наших позиціях в Зайцевому. На Маріупольському напрямку по нашому опорному пункту неподалік Красногорівки працював ворожий снайпер. Поблизу Донецька та Мануїлівки бойовики тримають заборонене мінськими домовленостями озброєння – танки, САО та 122-мм гради. Про це йдеться у повідомленні Головного управління розвідки від 30 січня. Дані про наявне заборонене озброєння передали представникам спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. У 2016 році Міноборони планує змінити підходи до харчування української армії та забезпечення її якісними продуктами. Про це повідомив глава відомства Степан Полторак під час зустрічі з керівниками компаній-постачальників послуг з харчування військовослужбовців Збройних сил України. За словами міністра, дехто із постачальників, яким не подобаються зміни, лобіює свої інтереси через народних депутатів та заангажовані ЗМІ. Такий підхід є неприпустимим, тож на засіданні було прийнято рішення про проведення відкритих електронних торгів під наглядом мас-медіа. Також Степан Полторак повідомив, що наступного тижня у зону проведення АТО, а також у пункти постійної дислокації підрозділів, будуть направлені мобільні робочі групи з фахівцями, які перевірять, як готують їжу військовим, санітарні норми, якість та асортимент продуктів для бійців. Нам треба міняти підходи. Ми будемо міняти, починаючи з того, що ми прийняли рішення, і ми в цьому році будемо проводити відкриті торги на електронній площадці, на торги, які будуть відбуватися десь у нас, напевно, по плану десь в березні місяці, по-моєму, так? Будуть запрошені всі засоби масової інформації, вони будуть проводитися абсолютно прозоро, відкрито, щоб всі бачили. Президент Петро Порошенко підписав закон про призначення позачергових виборів мера у Кривому Розі. Про це повідомила прес-служба глави держави. Вибори призначені на 27 березня, а Центральній виборчій комісії доручили визначити, скільки грошей на це потрібно, та забезпечити підготовку і проведення волевиявлення. Райради повинні мати чітко визначені повноваження, щоб не було хаосу в управлінні Києвом. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив мер Києва Віталій Кличко, коментуючи ситуацію з проведенням виборів у районній раді столиці. Мер зазначив, якщо провести вибори до районних рад без законодавчого врегулювання їх функцій, то це призведе до дублювання повноважень з Київською міською радою. Віталій Кличко зауважив, що закон про вибори довів свою недосконалість під час проведення місцевих виборів минулого року, оскільки, наприклад, у Києві виборці 18 округів не мають своїх представників у Київраді. За словами мера Києва, нині в Конституції не йдеться про райради в містах. Віталій Кличко вважає, що, можливо, парламент повинен ухвалити закон, який врегулює їх діяльність. За словами міського голови, столична влада ініціювала створення у Верховній Раді робочої групи, яка має дати відповіді на всі ці питання. До інших тем у Київраді обговорили новий генеральний план Києва до 2025 року. Як зазначили у департаменті містобудування та архітектури, чинний генплан приймався у 1998 році і не відбиває реалії столиці. Скажімо, в ньому розраховували, що населення за 20 років збільшиться всього на 13 тисяч осіб. Наразі воно зросло на 250 тисяч. Тож потрібно більше енергоресурсів, транспорту, дитячих закладів. В новому документі планується оптимізувати мережу магістралей,
магістралей та систему транспорту. Зокрема, передбачаються хордові магістралі в обхід середмістя, виведення транзиту за межі забудованих територій, три нові транспортні переходи через Дніпро, будівництво розв'язок, автоматизація регулювання руху та пріоритет громадського транспорту. Експлуатація, організація дорожнього руху та будівництво нових об'єктів. Понад 200 фахівців комунального підприємства «Київдорсервіс» забезпечують роботу столичних світлофорів. Які завдання доводиться вирішувати комунальникам, дізнавалися наші журналісти. Майже 8 тисяч світлофорів на 6 сотнях перехресть і 50 тисяч дорожніх знаків та інформаційних показчиків, які регулюють рух транспорту та пішоходів. Безперебійну роботу цього господарства забезпечують лише 218 фахівців КП «Київдорсервіс». Ми самі строїмо світлофорні об'єкти в часті задач, які ставить міст перед нами. Маємо свій невеличкий тракторний парк, який складає на сьогодні порядка 37 одиниць. Имеем две круглосуточные службы дежурства. Это выезд непосредственно на место. Если светофорный объект по какой-то причине не работает, мы устраняем эту причину. Если случается ДТП, что тоже бывает довольно-таки часто, значит, мы устраняем последствия этого ДТП. Серед причин несправності світлофорів називають також перепад напруги або різку зміну температури. Найчастіше це трапляється взимку. Втім, на підприємстві зазначають, мають достатньо ресурсів, аби швидко усунути всі недоліки. Та окрім ремонту світлофорів, фахівці можуть змінювати інтенсивність руху автомобілів. Зокрема, диспетчерська служба автоматичного керування дорожнього руху має у своєму розпорядженні 203 світлофори, 127 з яких підконтрольні. Ми можемо вносити свої корективи, але в більшості корективи в залежності від, наприклад, якщо відбуваються затори, ми тобто можемо змінювати лише час горіння зеленого сигналу, тому що якщо вже змінюються проміжкові, ми повинні узгоджуватися на рівні на даний момент відділом з превентивної діяльності поліції. Втім, у «Київдорсервісі» зазначають, кількість вимкнень світлофорів значно зменшилась порівняно з попередніми роками. Та наголошують, що сам процес визначення часу руху для транспорту та пішоходів складний і прорахований до дрібниць. Отслеживают, просчитывают обстановку в вечернее, в обеденное, в ночное время, в самые пиковые нагрузки. А потом на основании вот этих всех, значит, будем так говорить, измерений, просчетов с выходом на места представляется в службу полиции определенную, те, которые занимаются, и совместно, значит, определяем и утверждаем и вводим в необхідний блок модульний, значить, світлофорний об'єкт. Слідкують за ситуацією на дорогах, також за допомогою встановлених відеокамер. Їх нині 120, і вони допомагають контролювати 23 найскладніші спуски та підйоми. На підприємстві сподіваються, що кількість засобів відеоспостереження значно збільшиться вже найближчим часом. І я сподіваюся, що сьогодні в рамках проєкту «Smart City» сейчас разрабатывается техническое задание и, наверное, будет проектирование, будут устанавливаться новые камеры. Сегодня декларируется, что это будет порядка 20 тысяч камер, которые сегодня дадут возможность полностью контролировать все транспортное движение в городе Киеве. Самая большая проблема сегодня – это учет въезда и выезда. Нині ж у «Київдорсервісі» модернізують вже існуючі об'єкти та встановлюють нові. Зокрема, три оких під'єднують до системи зв'язку GPRS. П'ять таких експериментальних світлофорів вже працюють на вулиці Здолбунівській. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Патрульні поліцейські закликають водіїв паркувати автомобілі лише в спеціально відведених місцях, інакше вашу машину прибере евакуатор. Сьогодні через скарги людей на Хрещатику забрали позашляховик, який заважав проходу. Водій полишив машину під забороненим знаком, хоча поруч є парковка. Тепер власникові доведеться оплатити штраф та послуги евакуатора. Даний автомобіль зупинився, ми очікували більше півгодини, хотіли громадянам поспілкуватися, так як громадяна не було, вирішили автомобіль евакуювати. Тому у нас таке звернення до всіх жителів міста і гостей, що, будь ласка, слідкували за правилами дорожнього руху, автомобілі не залишали і не паркували у невідведених для цього місцях, бо за це будемо, як кажуть, карати. Активісти перетворили донорство на культурний захід. Його провели у міському центрі крові. Спочатку акцію анонсували у соцмережах і невдовзі отримали результат. Сьогодні до медзакладу прийшли 150 людей. Що було далі, бачила Івана Біличенко.
Яскраві подушки, крісла, гучна музика, багато молоді – і все це в медзакладі. В такій невимушеній атмосфері всі очікують на свою чергу, аби здати кров. Це наш задум. Ми хочемо, щоб ці стіни олюднювалися. Тому тут багато таких от моментів, маленьких дрібничок. 160 охочих. Рівно стільки відгуків зібрав пост, написаний в соцмережі трохи більше тижня тому. До цього організовували виїзди мобільних груп в університети. Приходили сотні студентів. В стінах міського центру крові акція проходить вдруге. Організатори задоволені. Людей щоразу більше. Це більше, ніж на попередньому. Минулий раз було 120. Тобто кожного разу, мабуть, наступного разу вже будемо якимось чином чи на кілька днів проводити, тому що, можливо, в інших лікарнях, тому що тут, на жаль, можливості фізичні просто приміщення, вони не дозволяють більше людей в один день провести. Як правило, на протязі тижня кожен день приходить 30-35 до 40. А в акцію вже 100 і більше людей. Є люди, які відчули ціну донорства на прикладах близьких. Дуже давно, коли у мене батько був болен, потрібна була кров для операції, ми тоді збирали кров. Тоді я вперше почувствувала, що дійсно це дуже важливо. Для того, аби бути донором, правил мінімум – утримуватися певний час від паління, алкоголю та не переїдати. З утра легкий завтрак, це овсяночка була. Ну і, в принципі, все. Ну і чай сладкий з утра. Організатори пильнують, щоб серед донорів не було тих, хто був на минулій акції місяць тому. Адже медики дозволяють здавати кров не частіше, ніж раз на 3 місяці. Сам похід в центр крові можна назвати і культурною подією. Під чашечку чаю слухають лекції про корисні звички здорової людини. Можна підібрати собі книжечку до смаку. Шафа букросінгу, ідея яка, ти приходиш, здаєш кров, береш книжку, через 3 місяці повертаєшся, знов здаєш кров, міняєш книжку. Єдине, де медична стерильність та суворий порядок не залишають сліду від атмосфери в коридорі – палати для забору крові. Донори ж говорять, влаштована акція – оптимальний спосіб залучити до донорства тих, хто здаватиме кров вперше. Я ніколи не здавала. Я зареєструвалася, мені прийшло письмо, потім я ще знала, що там лекції будуть, і тут є ціле сообщество людей, которые сдают крови, которым это понятно. Поэтому мне было не страшно, когда сюда зашла, вообще поняла, что тут очень комфортно. Дівчина додає, збирається пройти через 3 місяці, поспілкуватися, обміняти книжечку на нову і одночасно мати можливість врятувати чиєсь життя. Івана Білишенко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Протижилетний реагент корисний для довкілля. Доріжки у столичних скверах та парках посипатимуть бішофітом. Використовуватимуть суміш при дуже низьких температурах, щоб розплавляти лід. Фахівці запевняють, елементи, що входять до складу бішофіту, не шкодять тваринам та корисні рослинам. Як реагує крига на бішофіт, бачили наші журналісти. Бішофіт – природний мінерал з домішками мікроелементів. Швидко і глибоко проникає в лід, відриваючи його від поверхні асфальту. За лічені хвилини крига тане навіть при температурі мінус 25 градусів. Зеленбудівці запевняють, такий протижилетний реагент корисний для довкілля. Ми вирішили знайти якийсь інший реагент і знайшли бішофіт. Це магній хлористий, природний мінерал, який зовсім не шкідливий для дерев, кущів і газону. Ну і також для самих людей, коли вони посипають ним доріжки. Він більш ефективніший, піднімає льод і безпечний для рук. Запаси бішофіту на столичних складах – 12 тонн. Він значно дорожчий за сіль та пісок, але цілком безпечний для використання. Суміш не псує взуття, не залишає слідів на асфальті та не завдає шкоди тваринам, на відміну від солі. У мене пес після прогулок зализував лапи. Я слышала, що якщо вмісто цих реагентів і солі використовувати бішофіт, то как бы и обледенения на дорогах нет, и животным не вредно. Ранки, получается, подушечки между пальчиками. Бішофіт взагалі безпечніший, ніж інші види солі, тому що його використовують також і для лікування. Він не дає алергічної реакції, допустим, ніяких не визиває на лапках у тварин ранок. Поки к нам після применення бішофіта ще ніхто не попадав. З ветеринарами згодні екологи. Вони підтверджують, бішофіт як природний мінерал корисний ще й для рослин. Діє як добриво. Бішофіт – це досить чиста порода. На відміну від хлориду натрію класичної солі, яка використовується, він не сприяє засоленню ґрунту. Користь для рослин в першу чергу в тому, що магній, який міститься, бішофіт – це є сіль магнію,
входить до складу хлорофілу, і це покращує процеси фотосинтезу. Комунальники запевняють, при наступних морозах доріжки посипатимуть саме бішофітом. Його запасів до кінця зими вистачить. Ми закупили на цей рік достатньо для нашої території, тому ми в подальшому будемо його використовувати. Віталій Драчук, Михайло Євстигнеєв, телеканал Київ. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими. Моє вітання. Новини спорту на телеканалі Київ. ФК «Дніпро» може позбутися місця в Єврокубках, якщо не виплатить 1 мільйон 700 тисяч євро боргу екс-тренеру Хуану Рамосу та його помічникам. Про це заявив член виконкому ФФУ Артем Франков. 31 січня – крайній термін виплати. Інакше «Дніпро» втратить місце в Єврокубках на наступний сезон. На олімпійській базі в Конча-Заспі пройшов чемпіонат України серед борців до 23 років. Цей турнір два роки тому ініціювала Міжнародна федерація боротьби для тих спортсменів, які не зуміли себе проявити на молодіжних чемпіонатах. Цього року змагання зібрали близько 300 учасників, які виборювали право потрапити до молодіжної команди країни. Також цей турнір є одночасно відбором у 8 вагових категоріях на чемпіонат Європи, що відбудеться у Болгарії з 27 по 28 березня. Перші номери у своїй вазі перед континентальною першістю перевірять власні сили на київському міжнародному турнірі. Тому переможці чемпіонату потрапляють у розпорядження тренерів збірної відразу після фінальної сутички. Перший збір буде сьогоднішнього дня. Збір, вони одразу вже перші, хто виграє, чемпіони, одразу залишаються на зборах. Це збір на київський міжнародний турнір, який пройде з 13 по 14 февраля. И после турнира тоже через неделю один сбор, и, ну, три сбора будет, и потом еще один сбор. И уже поедем в Болгарию, чемпионат Европы. У Києві триває чемпіонат України з фехтування на шаблях серед кадетів. Турнір, який зібрав приблизно 100 учасників, є календарним і розігрується серед спортсменів віком від 12 до 16 років. Саме з цього віку юні спортсмени у цьому виді спорту мають право представляти державу на міжнародному рівні. Першість також є одночасно відбором до кадетської збірної України, яка захищатиме синьо-жовтий прапор на чемпіонатах Європи та світу. Цьогоріч континентальну першість 29 лютого по 9 березня матиме Сербія, а чемпіонат світу проходитиме з 1 по 10 квітня у Франції. Із близько сотні учасників до кадетської збірної України потрапить 4 дівчини та 4 юнаки. Здесь представлены Черкасы, Киев-Черкасы, Николаев, Хмельницкая область, Одесса. Хабикс еще и Харьков. Спортсмены группируются по 6-7 человек в одной группе, и они фехтуют до 5 ударов уколов. Виявляється найкращий із них, хто більше всього нанес ударів, хто менше всього пропустив. Вистраюється в один такий більший рейтинг, потім цей список складається пополам, і виходить, перший з останнім фехтують, другий з передпоследнім. І так цей список постійно ділиться пополам, і до першого місця виявляються місця. Це було останнє повідомлення випуску. Будьте здорові!